зараз без того обстрілювати. Перший раз так, куди привезли? Зброю брати? Так. Раніше, коли ми там були в іншому районі, там були в Попасні, то обстріл можна було прогнозувати і можна було, там була якась система обстрілів і можна було зберігатися, зберегтись і прогнозувати це діло, то тут воно абсолютно все хаотично. От вчора захотіли, два пакети градів положили. Все нормально, да, без подій, тобто поки тримаємося, настрій хлопців, в принципі, нормальний. They took the Для того, як приїжджала преса. А як це може бути мірі якомусь? Чому? Такими мінами. Вага 16 кг. Як далеко вона летить? Максимальна дальність 7-100. Ясно, спасибо. А це власне.